І розпочнемо із справ церковних. До ПЦУ приєдналася нова громада. У Берестечку, що на Волині, ще один храм Московського патріархату став українським. Навіть не дивлячись на те, що настоятель собору на збори не з'явився. Парафіян Свято-Троїцького собору це не зупинило. Кажуть, що в разі відмови отця Дмитра Пащука шукатимуть нового священника. Місцеві видання повідомляють, що серед більш як двох сотень жителів лише один утримався під час голосування.